Розпочинаємо обговорення і проведення громадських слухань на тему, чи обґрунтована зміна тарифів на послуги громадського транспорту. Розрахунковий тариф на перевезення пасажирів автобусами на маршрутах загального користування у звичайному режимі руху складає від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 58 копійок. Середній розрахунковий плановий тариф по маршрутах загального користування в звичайному режимі руху по місті Луцьку, враховуючи ті дані, які подали, по яких маршрутах здійснюється розрахунок, становить 3 гривні 88 копійок. Розрахунки тарифів розглянуто територіальним відділенням антимонопольного комітету та отримано погодження до даного проєкту рішення. Але ви відразу казали, що антимонопольний комітет погодив не тариф 4 гривні, і він чітко вказав це в листі, значить, що це жирним шрифтом. А він одобрив порядок формування тарифу. Антимонопольний комітет погодив проєкт рішення виконкому. Проєктом рішення є це. Я вас не перебуваю. Будь ласка, проєкт рішення виконкому передбачає підвищення до 4 гривень ціни за проїзд в маршрутках і до 1 гривні лишити ціну на проїзд для дітей. Транспорт, на жаль, не може існувати просто так, тому що в 2014 році був нанесений останній удар по транспорту і по всім, і по жителям і міста, і по всім. Тому що, на жаль, прив'язка йде вартості палива, запасних частин, самих автобусів. Без електронного квитка ми ніколи не будемо знати, дайте завершити, ми ніколи не будемо знати, яка в нас кількість людей їздить, яка кількість готівки ходить по руках, ми не знаємо, скільки заробляють насправді. І багато інших питань. Я думаю, як міська рада має підготувати програму запровадження цієї системи, взяти співфінансування на бюджет. Частина, звичайно, має на себе перевізти, якщо вони хочуть їздити по місту, і рухатись вперед. І повірте мені, на кінець року у нас буде зовсім інша картина. Це є обговорення питань, висловлення пропозицій. Посадовці міської ради депутата можуть їх використовувати в подальшому, але вважати їх як результатами і пропозиціями громадських слухань, на жаль, ми не можемо. Винні тому лучани, які або не прийшли, або пішли раніше. Демократії треба вчитися, так вона є, але я вам дякую за те, що ми це сьогодні зробили.